Тетяна Хорольська втратила чоловіка у 14-му. Він загинув у бою за Іловайськ. Уже 2 роки Тетяна очолює правління громадської організації «ТАПС Україна», що об'єднує родини загиблих у війні на Донбасі. Головний офіс у Дніпрі. Під час карантину він не порожній. Вже тиждень волонтерки шиють немедичні маски. Базовою необхідністю і дуже важливим оказалась маска, перчатки і раствор антисептика, который поможет человеку хотя бы минимум выйти в магазин, максимум сходить в аптеку, либо эти 2 часа погулять на улице с ребенком, с собакой. Матеріали до наборів індивідуального захисту надавали самі представниці ТАПС, у тому числі тканину, гумки та нитки. Наразі викроїли більше 100 масок 2 видів. Є різнокольорові, з візерунками, є просто чорні. Причому професійно займається пошивом лише пані Марина. Вона й навчила решту волонтерок. Каже, довелося вивчити більше 5 моделей, аби на їх основі розробити найбільш зручну у використанні і нескладну для виготовлення. Це бавовна, яка складається маска з 2 шарів, і ще є кармашек, куди може вкладатися або хірургічна тканина, або якась інша для дополнительної защити. Перший день более 4 часов потратили на то, что мерили лекала и понимали вообще, какая маска на кого как садится. Поэтому вроде бы масок много, а лица у всех разные. И хотелось бы, так как у нас детей очень много, то мы еще очень долго думали, как маленькую сделать, чтобы она была комфортной и удобной. Готові маски опромінюють спеціальною бактерицидною лампою. В этой комнате выкладываем те маски, которые у нас уже готовы. Включаємо ту лампу, виходимо, закриваємо на 15-30 минут, в зависимості від об'єму. До кінця тижня волонтерки планують забезпечити захисними наборами близько 30 родин. Аби їх доставити, необхідна допомога власників авто. Крім того, ТАПС збирає кошти на продуктові набори літнім людям із родин загиблих воїнів і батькам маленьких дітей. Тож закликають небайдужих містян долучитися і підтримати. Реквізити благодійного фонду ТАПС ви зараз бачите на екранах. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу.